Адреналінова робота – так визначили туризм воєнного часу закарпатські представники індустрії гостинності. На питання, як одним словом окреслити ситуацію у галузі, усі без винятку відповіді оптимістичні. Туризм – це пріоритет номер один. Буде краще. Непрогнозований. Це про волонтерство. Громадські засади. Туризм – це як твої діти. Вони є. Ти не можеш від них відмовитись, забути про них і не піклуватися. Тому, наскільки це можливо робити, проводити, робити. Це люди, яких треба зберегти на даний момент. Збережемо людей, збережемо українців, збережемо Україну. Всі проблеми, якщо вони стаються, з цього треба завжди брати тільки позитив. Нові можливості. Надія. Віримо в перемогу. І ми докладемо всіх зусиль, щоб туризм процвітав в нашій країні і в першу чергу на Закарпатті. Закарпатський туризм з початку повномасштабного вторгнення пережив кілька фаз. Перші 100 днів війни, коли був масовий наплив людей і всі працювали в режимі стресу максимального, де ніхто не рахував умовно прибутки, да, шукали шлях виживання, виходу ситуації, а також задоволення потреб біженців, тої маси людей, харчування, проживання і, знову ж таки, трансфер далі в країни ЄС. Якби, да. Далі був певний період, другий 100 днів, так, який ми зараз фіксуємо, 200 днів там, в умовах війни. Це був вихід з ситуації, коли треба робити ремонти, знову ж таки, пошук рішень, завантаження готелів, знову ж таки, ресторанів, а також утримання персоналу, адже плинність кадрів вона теж була суттєвою. Тобто виклики постійні, стрес постійний, і люди шукають рішень, як вийти з ситуації, так? А також обмінюються щодо пошуку партнерств можливих, так? І спільно вирішувати проблеми, які виникли. А проблем за цей час виникало чимало. Представники галузі визнають, криза є. Кожен напрям туристичної діяльності має свої особливості. Ми спілкуємося з туроператорами, тургентами. Для них найважливіше – це питання неможливості виїзду громадян України за кордон, закриття аеропортів, відповідно, так і ось ця втрачена логістика. Так само у них є питання із переказом валюти іноземної. З цим мають нюанси. Готельна і ресторанна сфера, можливо, трошки десь спокійніше себе в цьому плані відчуває. Готелі, ресторани, дивлячись від території, де вони знаходяться. Чи це місто Ужгород, великі міста, чи це десь віддалені. І ми бачимо таку різну тенденцію по рівню завантаженості. Десь вона сягає 50-70%, а десь нам говорить про навіть 30% завантаженості. Тому брак, відсутність людей, відпочиваючих, це однозначно позначається на їхній роботі. Зіткнулися з тим, саме в Рахівському районі, оскільки Рахівський район – це і гірський район, з забороною відвідування лісів. Це перше було. Потім, ну, звичайно, що війна і куча обмежень з'явилося, і чоловіча половина туристів відпала, оскільки повістки, багато кого призвали, їх, ну, звісно, туристів стало менше. Друга, звісно, те, що трансфери, які в нас були в гірські куточки до вершин, а це важкопрохідна техніка, також її вона зникла, бо більшість пішла на війну, ці ГАЗ-66, УАЗики і інші. Плюс, звісно, піднялися ціни на пальне, багато кому стало невигідно працювати, дуже попіднімали ціни. По-четверте, дуже хибна думка була, що переселенці – це туристи. Закарпаття – край оздоровлення, реабілітації та відновлення. Так себе позиціонує наразі наш мирний регіон. Туризм Закарпаття воєнного часу – це туризм нових можливостей, тому що для багатьох переселенців, точніше тимчасово переміщеним особам, це нова домівка, яку треба вивчати, дізнаватися, це нові культури, нові локації, нові об'єкти, нове середовище, і для багатьох це вже, ну, новий світ, в тому числі, тобто, який відрізняється від центральної частини України, відрізняється від східної частини України. І це в плані культури, менталітету, десь гастрономія, відповідно, мовні діалекти наші, так, і багато хто для себе відкриває трошки таку незвідану Україну. Щоб сюди їздили люди, щоб вони не боялися їздити, щоб зрозуміли дійсно, що поки що, дякувати Богу, Закарпаття найбезпечніший край, сюди можна їздити, відпочивати, не боятися людям, хто в тому працював, працювати надалі, розвивати туризм, пропагувати нашу ті галузі, які зараз, наприклад, трошки там розважальні якісь,
мають перспективи, то всякі етно, наші екологічні тури, це все розвивати і приваблювати сюди туристів. Економіка має працювати раз, люди мають вірити в майбутнє два. Дякую Збройним силам, які бережуть, відвоюють території так три, і тому все разом для досягнення результатів. Попри ситуацію в країні, туризм залишається пріоритетною галуззю для Закарпаття, тому її треба зберегти. Туризм – це галузь, яка в першу чергу може допомогти вийти нашій державі із такого скрутного досить становища. І туризм у Закарпатті – це пріоритетна галузь. І обов'язково вона консолідує суспільство, вона об'єднує. Так як у нас багато студентів з різних областей і навіть із різних країн до нас приїжджають на факультет туризму вчитися в Ужну, то обов'язково туризм – не тільки подорожі, а це і мета – об'єднати суспільство разом, показати всі туристичні об'єкти, туристичні принади і якнайкраще отак національне, єдине сформувати завдяки туризму. Пропоную зосередитись на кадрах, зосередитись на навчанні зараз самокваліфікованого персоналу і використати цей період такого певного, можливо, більш затишчя, ніж завжди, так, на те, щоб підготувати саме якісний персонал і в майбутньому вже мати кваліфікованих, досвідчених спеціалістів і представити вже Закарпаття і Україну на найвищому рівні. У цей період, коли йде війна, є різні пріоритети, але головним залишається внутрішнє, і це внутрішнє українське его має бути збережено як окраса європейської культури. Тому культурний український маркер буде домінантом на наступне покоління, і однозначно ми маємо від нуля, кожен крок це буде 100% успіху. Ось такий наш туризм. Проблеми є, викликів чимало, проте з таким тилом можна і туризм розвивати в Україні. І деяк не в мирних регіонах, як наше рідне Закарпаття, адаптувати галузь до потреб сьогодення, аби працювати спільно на перемогу.